Розпочалася презентація проєкту громадського формування «Лісогорнівецький щит» з транслювання відеобезпеки громад. Ми маємо реагувати на порушення закону. Бачиш правопорушення, не мовчи. Безпека громади – це наша спільна відповідальність. В цьому ми всі рівні. Про даний проєкт Олександр Саварин дізнався від знайомих, розповідає чоловік. Я зацікавлений в тому, щоб там, в моєму селі і взагалі на території всієї громади був правопорядок. Я певний час пожив за кордоном, бачив різницю між охороною безпеки громадян там і в нас. Там набагато це більше розвинутіше. За словами керівника громадського формування Юрія Біленького, проєкт реалізується на волонтерських засадах. Ми готові виступати як перемовники між людьми і поліцією. Трошки будемо патрулювати. У нас є вже 6 екіпажів, по 2 людей в машині. Це автомобілі власників, ну, власні автівки хлопців наших, членів нашого громадського формування. Вони готові просто курсувати, хто ввечері, хто днем. Заступник голови Лісогорнівецької ОТГ Олег Рудик каже, проєкт «Лісогорнівецький щит» допоможе поліції швидше реагувати і ефективніше виконувати роботу. Дане громадське формування допоможе працівникам поліції швидше реагувати на ті ситуації, це крадіжки, можливо, якісь ДТП або вчинення третіми обосторонніми особами якісь противоправних дій. Олег Рудик додає, також в планах є створення Центру безпеки громадян. Дане громадське формування зможе своєю кількістю людьми організувати більше безпеку на нашій території. Згодом ми хочемо створити ще Центр безпеки громадян на території нашої громади і щоб всі служби, це тобто поліція, медики і пожежні служби, були в одному місці. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький.